З санаторію матері і дитини Турія госпіталізовано 17 дітей. Їх доправили до центральної районної лікарні Коваля. Ще у багатьох виявлено високу температуру. Медики поки що не роблять остаточних висновків, що є причиною хвороби. Про це в телефонній розмові повідомила директор санаторію Неля Музичук. Ті ж з температурою госпіталізовують всіх. Розумієте, навіть якщо 37,2, всіх забирають в нас. А скільки таких дітей? Ну, 17 положили вже. Хворих є багато. А встановлено це грип чи ГРЗ? На вчорашній день не ставили діагноз грип. Сьогодні працює санстанція, вони там роблять маски. Діти, в яких медики виявили симптоми захворювання, приїхали відпочивати в санаторій Турія з різних регіонів України, зокрема Черкаської, Житомирської, Київської, Рівненської та Волинської областей. У зв'язку із запровадженням карантину вхід сторонніх осіб в приміщення центральної районної лікарні суворо заборонений.